Власне, з п'яти робіт, які знаходяться в архіві Омеляна Йосиповича, ми навіть довідуємося про те, що вони були в свій час подаровані Омеляну Йосиповичу від автора Михайла Антоновича. І навіть самим Пріцаком зазначено, де це відбулося. Це відбулося у Бреслау, або тепер це Вроцлав, Польща, в 1944 році. Ці праці Михайла Антоновича є дуже цікавими і потрібними. І важливими з тієї точки зору, що вони публікувалися або в Празі, або в Німеччині, і на сьогоднішній невеликим тиражем. І на сьогоднішній день це є уже раритетні видання. Тому звичайно, що той науковець, як в наукових інтересах якого є познайомитися з працями, які розглядав і сам Антонович, або в інтересах якого є дослідити саму творчу біографію Антоновича, власне, саме в нашому архіві знайде для себе документи. Крім того, хотіла би ще так само звернути увагу на надзвичайно цікаву частину архіву Пріцака – це епістолярій. Він охоплює більше як 5 тисяч одиниць, більше 300 кореспондентів листи, які знаходяться в нашому фонді, різними мовами, європейськими, неєвропейськими, східними мовами. Це так само епістолярі листування є надзвичайно цінне джерело для відображення, відтворення історії не лише української науки і не лише української науки за кордоном в діаспорі, так само української науки і в межах України, в державі українській, а так само і розвитку української науки різних періодів, зокрема те, що стосується і того ж самого радянського періоду. І, власне, говорячи вже про радянський період, хотіла б так само наголосити на тому, що ми маємо дуже цікаві і унікальні документи, які говорять про Омеляна Йосиповича і засвідчують його участь у присудженні Нобелівської премії Миколі Бажану. А так само Омеляна Йосипович писав свої рекомендаційні листи і на присудження Нобелівської премії Тичині і так само Драчу. Ці всі документи у нас зберігаються, вони зараз так само знаходяться в стані опису. І я думаю, що в наступному, тоді, коли історики літератури нашої будуть їх досліджувати, так само знайдуть для себе унікальні документи, яких, я думаю, можливо, навіть неможливо знайти в інших наших архівах. Крім матеріалів, скажімо, такого серйозного, солідного, наукового характеру, я би хотіла так само звернути увагу наших глядачів на ще одну сторінку і життя, і діяльності самого Омеляна Йосиповича. В першу чергу, він нам відомий як науковець, але систематизуючи архів, ми натрапили на унікальну збірку. Це збірка віршів Омеляна Йосиповича, автором яких, власне, є Омелян Йосипович. Під заголовок «Голос серця», створена у Тернополі в 1935-37 роках. Тобто перед нами не просто кабінетний вчений, який знає велику кількість мов, який спілкується з відомими науковцями світу, який спілкується із різними діячами науки, культури, мистецтва, державними діячами, діячами релігії, церкви і так далі. Перед нами так само постає постать людини, живої людини, людини з емоціями, людини, яка відгукувалася і не лише в молоді роки, за покликом серця на весь спектр життя, яке він як дійсний, справдивий життєлюб сприймав дійсно в оптимістичних і надзвичайно життєстверджуючих тонах. Ой, нене, голубко, я маю питання. Скажи мені, любко, що це є кохання? Кохання, дитино, це чудний дивний квіт, що без його сірим цілий весь був би світ. Це є той моторок, що життя кріпить, чарівний узолок, що людей держить. Щоб його дістати, ласки Бога треба, бо це, мусиш знати, найкращий дар неба.
Таким чином, навіть з такого побіжного огляду матеріалів фонду Омеляна Йосиповича, я думаю, що можна зробити абсолютно правильний висновок, який сам по собі напрошується. Це скарбниця. І перлинки, в якій ми знаходимо фактично кожного дня. Ми сподіваємося, що всі ці матеріали, і віримо в це, через певний час будуть відкриті для наших науковців, і науковці зможуть знайти для себе багато повчального не лише з наукової точки зору, чи з дослідницької точки зору, а з точки зору розуміння планів, завдань і шляхетного їх, скажімо так, вирішення, що собою демонстрував все своє життя Омеляна Йосиповича. В 1991 році професор Пріцак приїжджає до України і бере активну участь в науковому житті держави. Вченого запрошують на зустрічі до наукових інституцій, навчальних закладів, він дає інтерв'ю журналістам періодичних видань та українському телебаченню. До 1721 року на політичній карті світу імені Росії не існувало, була тільки Московія. Це тільки вперше Петро І після перемоги над Україною, над українською армією, гетьманом Мазепою, прийняв титул імператора Росії. Назва Русь була замінна в 18 столітті свою Україна. Головно тому, що якраз ці пропагандивні акції Петра І, вони заставили, в даному випадку, гетьмана Орлика назву Русь замінити назвою Україна, щоб не дійшло до того помішання. Це була свідома акція, яка не означала, що, скажімо, українців до 19 століття не було. Назва ця вживалася в Русь, але державною назвою була Русь, яка замінилася в конституційну в назву Україна. З тих чи інакших причин предки росіян засвоїли собі дві імперські пресекулярні концепції. З одної сторони ханів Золотої Орди, з другої сторони візантійських імператорів після упадку Візантії в 1453 році і після того, як Іван III уженився із Софією Палеолог. І такі ж самі концепції пресекулярні, типічні і для творива Петра І, і для концепції Леніна. Це є універсалізм, який не знає жодних етнічних чи інших проблем. І тут є справа, на яку звернув Грушевський у своїй відомій праці про схему східноєвропейської історії, де різні елементи перемішуються. З одної сторони елемент релігійний, династичний, політичний, державний, і елементи, так би сказати, національні. І тому, очевидно, він звернув увагу на те, що треба все-таки якусь раціональність ввести у схему і російської, і української історії. Деякі російські історики прийняли її, на жаль, не всі. І деякий час в Радянському Союзі це за Грушевського сприймалось, на жаль, дуже скоро. Очевидно, це проминуло. І в зв'язку з тим я хочу підкреслити те, що з одної сторони ми маємо ще цю середньовічну універсальну релігійну концепцію імперського типу, з другої сторони вже секуляризований, головно після Французької революції, концепції національної. Те вже, скажімо, династичні елементи, чи елементи імперіального характеру, а національний грає до ролі. І тут ціле нещастя є в тому, що російської нації ще ніколи не було. Була Російська імперія, і росіяни собі не уявляють свого існування поза імперією. І тут тим самим, значить, їм тяжко відділити імперське від етнічного. І з другої сторони, велика шкода те, що властиво ніколи не було діалогу поміж росіянами і українцями, де
як це в культурному світі буває. Всі ці спірні проблеми можна було б якось вияснити. Я думаю, що тут дуже багато полягає на недоговорність. Я тільки можу пригадати Ключевського, який, коментуючи Переяславські договори, сказав, що з того, що на Переяславському договорі обі сторони не говорили те, що думали, і, значить, робили те, що не думали. На жаль, значить, всі ті, хто підкреслює, що в них є якась українська кров, вони не можуть зрозуміти того, що українець – це не є кровне поняття, а що це є політичне поняття. Українець – це є той, хто є як гомополітикус, хто хоче якраз суверенітету не представленого центром, а суверенітету правдиву. Бо тут знову, значить, це якийсь Ленін давав держави і так далі всім, хто хотів чи не хотів, але задержував одну неподільну партію, яка всю владу мала в руках, так тепер, очевидно, маємо те саме стремління. Куди це довело, як ви підкреслили, ми вже бачили. Мені здається, що не можна більше дозволити того, щоб жонглюванням, різними такими термінами, як суверенітет. Я тут знову нагадаю, коли в 1654 році у січні Хмельницький вже був в церкві в Переяславі і довідався, що Бутурлін не буде присягати від імені царя, а він виріс в демократичній структурі Польської Речпосполіти, він вийшов з церкви. Тільки тоді Бутурлін нарешті погодився на свого роду таку присягу. Але не було ніякого тексту, щось в Україні, це, впрочем, всі визначні історики, починаючи від Костомарова, стверджували, була так звана вічова система, демократична система. На території Московщини, пізнішої Росії, маємо інакшу систему, там якраз централістична система. І так воно склалось, що по сьогоднішній день, як в розумінні росіян, це люди живуть для держави. Тоді, коли в Україні була загальноєвропейська, так би сказати, традиція того, що держава є для людей. І тому, якщо їм дана держава не подобається, чи якщо вона їх не заспокоює, вона може замінити другою. І тут ціла проблема є, що з одної сторони маємо централізм, який включно до всяких дрібничок старається сягати і позбавляє людини всякої ініціативи, яка є базою того багатства, про яке ви говорили. Тоді, коли якраз Україна, територія колись якраз тих хліборобська, де ініціатива хлібороба якраз створила базу цього багатства, але в 30-х роках це було знищено. І тому країна, що годувала цю Європу, мусить спроваджувати зерно із Америки чи з яких інших країн. Це якраз та трагедія, що ми психологічно належимо до іншого кругу. Мовно мови наші подібні, але спосіб мислення і ціла історія наша є інакша. Народившись в 1919 році, проживши надзвичайно складне і драматичне 20-те століття, Омельян Йосипович був, з одного боку, відображенням всіх складних перипетій цього століття, історії України, і разом з тим, можна сказати, надзвичайно шляхетно ця людина пройшла всі свої непрості періоди життя, а так само був завжди в колі тих найгостріших проблем, які були пов'язані з історією і, в першу чергу, зі всіма справами, які пов'язані з Україною, з історією українського народу.